Добрий вечір. В ефірі телеканалу «Миколаїв» програма «Крапки над і». В студії працює Марія Савицька. І, як завжди, на початку наш традиційний калейдоскоп, в якому стисло про головні події тижня, що минає. Понеділок, 5 вересня. У Миколаєві була скликана 7-ма позачергова сесія міської ради. На розгляд депутатів винесено лише одне питання – про криміногенну ситуацію, стан дотримання правопорядку на території міста та ефективні службові діяльності правоохоронних органів. Однак закінчилось засідання неочікувано. Надійшло повідомлення про замінування. В рамках тижня міського розвитку Соборна площа перетворилась на майстерню міста. Події приурочили до дня народження Миколаєва. Громадські організації та пересічні громадяни отримали можливість напряму презентувати владі свої проекти розвитку міста. Це відкрита платформа для обговорень та вирішення питань на актуальні теми. Напередодні Дня підприємця, що відзначається в Україні вже 18 років, у першу неділю вересня миколаївські представники малого та середнього бізнесу презентували новий консультативно-дорадчий орган – Міжгалузеву раду підприємців міста Миколаєва. Вівторок, 6 вересня. Миколаївський обласний палац культури має нового директора. Цього дня відбулося засідання конкурсної комісії, де були розставлені всі крапки над «і». За посаду боролись 4 претенденти. В результаті посаду отримав Юрій Любаров, який ще донедавна очолював дитяче містечко «Казка». 70 чоловік, тиша та незрозумілі фігури пальцями. 6 вересня в рамках соціального проєкту «Безбар'єрна Миколаївщина» стартували курси з вивчення жестової мови для соціальних працівників і студентів. Середа, 7 вересня. В Очакові на Миколаївщині цього дня прощались з капітаном 2-го рангу 73-го морського центру спеціальних операцій Олегом Мединським. Офіцер загинув 5 вересня. В Миколаївському національному університеті імені Василя Сухомлинського цього дня відкрилась дитяча кімната для дітей, студентів та викладачів. Відтепер батьки не відриватимуться від навчально-викладацького процесу, переживаючи за своїх чад. Ініціаторами створення такої кімнати був факультет дошкільної та початкової освіти, викладачі якого ще 4 роки тому почали реалізувати цю ідею. В Миколаївській облдержадміністрації відбулася урочиста церемонія нагородження переможців першого регіонального туру всеукраїнського рейтингу «Сумлінні платники податків». Переможців привітали ініціатори проєкту «Асоціація платників податків України». Четвер, 8 вересня. Урвався терпець. Працівники суднобудівного заводу імені 61-го комунара пікетували будівлю Миколаївської облдержадміністрації. Головні вимоги мітингувальників – виплатити всі борги по заробітній платі та звільнити з посади діючого директора підприємства Федора Петрова. Майже 150 активістів працівників заводу прийшли ходою від прохідної заводу до Миколаївської облдержадміністрації. І ще цього дня клуб директорів провів чергове відкрите засідання, причому відкритість була у всьому. Місцем став майданчик біля Миколаївського міськвиконкому. Члени клубу зібрались в головному павільйоні майстерні міста. Так підприємці вирішили підтримати святкування дня народження Миколаєва. Вихованці дитячо-юнацької спортивної школи номер 1 привезли кілька медалей. Чемпіонат серед кадетів і юніорів з аерокікбоксингу відбувся в столиці Ірландії в місті Дублін. Подібні змагання проводяться раз на 2 роки і чергуються з чемпіонатом Європи. П'ятниця, 9 вересня. Миколаївські поліцейські затримали інтернет-шахрая. Під приводом продажу товару у мережі інтернет зловмисник обшукав мешканця Запорізької області на 5 тисяч гривень. Побачити в одному залі роботи всіх відомих миколаївських художників – таке стало можливим на виставці «Золоті пензлі Миколаєва», що відкрилася у виставковому залі міського палацу культури та мистецтв. 75 робіт 30 миколаївських художників, різні жанри та техніки виконання. І ще напередодні Дня міста Миколаївський академічний український театр драми та музичної комедії вже традиційно відкрив новий 11-й сезон на малій сцені. Глядачів запросили на прем'єрний показ вистави «Сімейний випадок 2+2». Субота, 10 вересня. Сьогодні в Миколаєві на честь Дня міста відбувся історичний краєзнавчий буквест з назвою «Миколаївський феномен. Люди, події, факти». Стартували учасники квесту від шашкового клубу. Всього для участі у квесті зареєструвалося 14 команд. В рамках фестивалю «Миколаїв Urban Days» за круглим столом обговорили концептуальний проект «Траса здоров'я». В заході взяли участь розробники проекту, представники влади та бізнесмени. І вже традиційно на День міста свій день народження відзначає Миколаївський зоопарк. Сьогодні звіринцю виповнилося 115 років.
І на самому початку нашої програми хочу представити гостю. Це Євгенія Дулько, координатор проєктів Агенції розвитку Миколаєва. Доброго вечора, ми раді вітати вас в нашій студії. Здравствуйте. Євгенія, для багатьох миколаївців і сьогодні така цікава назва – Агенція розвитку Миколаєва. Дехто й досі не розуміє, навіщо вона потрібна і чим ви там займаєтесь. Тож, ну, давайте кілька слів саме про агенцію. Що це таке? Які проєкти ви реалізуєте? Что у вас в планах? Ну, начнем с того, что агенция развития Николаева была создана в январе 2016 года как коммунальная установа. Соответственно, мы являемся не прибыльной организацией, не являемся коммунальным предприятием, которое должно зарабатывать, а именно как коммунальная установа. И созданы мы были городским советом с целью реализации стратегических проектов в городе. Притом проектов не просто стратегических, но которые также ассоциируются с развитием. Первый наш проект, который мы начали реализацию, еще не закончили, но активно им занимаемся, это непосредственно создание стратегии развития города Николаева на ближайшие 5-10 лет. Соответственно, этот процесс длительный, мы его запустили, мэр еще весной показывал определенную концепцию, которую мы создали совместно с экспертами, а сейчас мы дорабатываем ее и надеемся, что вот, может быть, там, к концу года, начало следующего, мы уже сможем представить какую-то комплексную, понятную для горожан, и для депутатов и, в принципе, для всех заинтересованных лиц концепцию стратегии и план конкретных проектов, которые нужно делать для того, чтобы достичь. Вот, расскажи мне, пожалуйста, а вот каким образом вы составляете именно эту стратегию? Там, сидите за круглым столом, например, вот за таким как это, мозговой штурм, несколько человек, а вот такая идея, такая идея. Какая из них выстреливает из идеи? Ну, можно сказать, что проходят разные процессы, разные подходы есть к составлению стратегии. Первично и самое важное для нас принцип, которому мы следуем, это вовлечение граждан максимально в создание этой стратегии. Так называемая партисипативная практика, когда каждый этап, каждая часть стратегии, каждое направление согласовывается в рабочей группе, в которой состоят эксперты, представители разных общественных организаций и просто инициативные горожане, которым не все равно, и они знают, что что-то они могут привнести в развитие города. Это первый принцип. Второй принцип – это непосредственно соотношение со всем уже существующим, да, то есть это реалистичность того, что мы можем сделать и того, что мы можем, какие проекты можно предлагать, какие нет, да, если, ну, особенно это связано с инфраструктурными, да, мы можем говорить о мостах, заводах, пароходах, но если сейчас на данный момент уже есть какие-то предпосылки к развитию, там, например, логистического направления, то лучше о нем говорить, чем придумывать себе какие-то космические нереальные проекты. Вот, поэтому участие горожан, рабочие группы, постоянный брейншторминг, постоянная, скажем так, проверка этих идей на релевантность, на адекватность, ну и также участие в этом всем экспертов мирового уровня. Мы приглашали и иностранных экспертов, и всеукраинского уровня экспертов. Общаемся также с нашими работниками исполкома, начальниками управления, начальниками департаментов, заместителями городского головы, которые также эти проекты, ну, рассказывают адекватно ли можно их реализовать. Я только хотела спросить, о том, что откуда вы знаете, насколько эти проекты могут быть интересны и полезны для горожан, а тут, оказывается, да, эксперты, конечно, многоуровневые. Да, поэтому все это занимает очень много времени. И эта практика не наша, ну, как бы, это не только у нас много времени занимает. Во всех городах, если занимается город стратегическим планированием, это занимает от года до полутора-двух. Пока сама стратегия пишется, уже меняются, конечно, какие-то входящие факторы, да, информация, возможно, появляются какие-то новые идеи и перспективные векторы, но, в принципе, лучше один раз планировать хорошо для того, чтобы достичь поставленных целей, чем постоянно бежать и не видеть, куда мы бежим. Это очень важно и принципиально для нас такую стратегию все-таки довести до конца и создать ее. Но это не единственный проект, чем мы занимаемся. Это как бы процесс. Что предполагает стратегия? Что может в результате ее реализации в будущем? Что может приобрести город? Какие новые, там, я не знаю, предприятия, может быть, какие-то инфраструктурные изменения, что предполагается? Ну, так как у нас это комплексная стратегия развития, то есть она затрагивает
основные сферы жизнедеятельности города, как вы перечислили, инфраструктуру и качество жизни, да, и транспортные аспекты, и там, не знаю, коммунальное строительство, частное строительство, пространственное развитие города, да, то есть оно, мы максимально пытаемся задеть все, что непосредственно горожан волнует в большей степени, а также немаловажно решить топ три или топ-5 проблем, да, Николаевцев, о которых... Хорошо, топ-5 проблем, какие они, хотя бы топ-3. Да, ну... О чем говорят Николаевцы? О чем говорят Николаевцы? Николаевцы говорят о очень наболевшем, и том, наверное, о чем мы все знаем, это дороги, это бездомные животные, это недостаточный уровень жизни, то бишь экономическая несостоятельность горожан, которые не могут себе позволить, возможно, там отдыхать и проводить время, как они хотят. Также... Есть понимание, что для, особенно это касается молодежи, что в городе Николаеве не так весело, как в других городах, скучно, негде проводить время, не проходят какие-то культурные, образовательные мероприятия. Вот, пожалуй, это такие основные. Ну и в целом, наверное, вот уровень жизни, это пока для горожан не удовлетворяет их уровень счастья. Ну, дороги, насколько мы видим, они все-таки делаются, ремонтируются, то есть процесс идет как. Это одно из позитивных изменений, да, которые уже сейчас внедрены, потому что дороги, мы знаем, делали всегда, но почему-то они делаются летом, осенью, а весной снова становится вопрос о дорогах. И так каждый год. Поэтому будем надеяться, что в этом году все-таки наша новая власть и новый городской глава, он принял много управленческих решений, которые помогли эти дороги сделать один раз хотя бы на какое-то продолжительное количество времени, и уж у горожан это... Топ. Проблема снялась. Мы, конечно, об этом мы весной посмотрим. Поэтому в стратегии основное – это поставить правильные цели. Вот мы, собственно, пытаемся их вместе с горожанами ставить. Каким город видит горожанин через год? Каким город он хочет видеть через 5 лет? У нас есть маленькие дети у многих, да, у кого-то уже школьники. Они же вырастут через 5-7 лет. И в каком городе они будут жить? Живут, ну, ты же из Николаева, ты коренной житель Николаева. Да, да. А каким ты его видишь через год хотя бы? Через год я... Ну, будем надеяться, что через год уже будут такие вот совсем явные изменения. Да. Мне бы хотелось видеть через год Николаевым, скажем так, максимально возбужденным в плане активизации всех процессов жизнедеятельности города. То есть в каждом направлении, то будет это ЖКХ, культура, экология или, не знаю, там, развитие ОСМД, люди понимали, что очень много от них зависит, что у них есть сейчас карт-бланш, давайте делать, и создавались эти проекты, инициативы. Я верю в низовые инициативы. Я не верю, что власть может прийти что-то и решить. Все зависит от людей. Мы максимально пытаемся работать со всеми инициативами, проектами. Мы, как знаете, такая прокладка между непосредственно властью и всеми проектами и жителями города, которые приходят к нам и говорят «я хочу», и рассказывают, что они хотят. А мы пытаемся это оформить в проект, подать правильно на финансирование, подать правильно нашим людям, исполнительной власти, для того, чтобы этот проект был в итоге реализован. Поэтому я вижу город Николаев через год, он активизировался, он запускает большие или маленькие инициативы, он, не знаю, контролирует власть, в то же время поддерживают ее, в то же время не безразличны, выходят на общественные слушания, выходят на какие-то, возможно, позитивные не только митинги протеста, но и в поддержку каких-то инициатив. Вот, наверное, через год это достижимо, это то, что я вижу реалистично, и мы в этом максимально стараемся поддержать все эти проекты. Но через 5 лет это уже стратегическое планирование, которое на данный момент мы не можем точно сказать, что в этой стратегии будет, она еще в процессе, но векторы определенные уже выбраны. Наметки есть. До речі, протягом цього тижня реалізовувався цікавий проєкт «Миколаїв Urban Days» в рамках тижня міського розвитку. Соборна площа перетворилася на майстерню міста, і події приурочили до дня народження Миколаєва. Громадські організації та пересічні громадяни отримали можливість напряму презентувати владі свої проєкти розвитку. Я пропоную подивитися відеоматеріал про відкриття цих днів, а потім ми продовжимо розмову. Майстерня міста – це відкрита платформа для обговорень та вирішення питань на актуальні для Миколаєва теми. Новий підхід до перемов між владою та городянами значно відрізняється від звичних для миколаївців бюрократичних тяганин. Це мероприятие посвящено Дню города, то есть в городе Николаеве проходит неделя урбанизации города, которая предусматривает развитие пространства и распределение ресурсов города для того, чтобы город был удобным и комфортным для пользования жителей.
В свою чергу, представники влади також пішли на зустріч інноваційному живому спілкуванню з громадськими організаціями та городянами. В первую очередь это показать, если посмотреть по программе, показать жителям города и привлечь их к изменению городского пространства. Ну, как минимум, вот мы стоим на Соборной площади по ее реконструкции. Также возможность пообщаться с представителями органов местного самоуправления, заместителями мэров по профилям о том, какая работа проводится в их направлениях. Одним з представлених проєктів став екобульвар, розробкою якого займалась громадська організація «Миколаїв Урбан». Миколаївці зацікавлено слухали про перспективи матричних бульварів. Мы хотим представить свой проект «Экобульвар. Начало». «Экобульвар. Начало» предположительно будет расположен за памятником защитников правопорядка до улицы Севастопольская. Мы хотим в нашем проекте использовать экологически чистые материалы. Мы хотим уйти от бетона, мы хотим уйти от асфальта. Мы хотим положить гравийную засыпку. Мы хотим использовать натуральный клинкерный, брусчатку клинкерную. Окрім перемов та вирішення питань стосовно розвитку міста, на городян очікує цілий тиждень різноманітних заходів, тренінгів, презентацій проєктів та лекцій, по закінченні яких присутнім показують кіно. Євгенія, власне, ми подивилися відеоматеріали. Цікаво було почути твої коментарі з цього приводу. Що це за захід такий «Миколаїв Urban Days»? Навіщо? Ну, я була куратором цього проєкту «Миколаїв Urban Days», тиждень міського розвитку. Ідея нам прийшла ще весною, коли ми почали думати, окей, день города близко, уже в сентябре, и мы очень любим этот день. Мы все николаевцы ждут концерт, ждут какую ярмарку, ждут презентации там разных интересных проектов, но это всего лишь один день. И это такое немножко потребительское отношение к городу, то есть люди приходят на улицу, и у них им представляют, что же у нас есть, что можно попробовать, поделать и так далее, но они сами, в принципе, не принимают участия никакого в этом дне. И мы решили растянуть празднование города на неделю, создать неделю городского развития, в которой именно всех горожан привлечь к созданию своими руками города Николаева, к его развитию, к тому, чтобы каждый мог понять, увидеть, что в городе происходит, каждый мог высказать свое предложение о том, как он видит центр города, как он видит реконструкцию центральной площади, как он видит решение проблемы с бездомными собаками и много-много другие вопросы, которые мы в течение недели обсуждали на майстерне міста. Непосредственно на Соборной площади, перед исполкомом. То, собственно, и сама форма проведения этого мероприятия, она несколько необычна для города Николаева. Вы отошли от там, традиционных, да, посиделок в каких-то залах, на улице, чтобы каждый желающий мог подойти и высказать свое мнение. Да, наверное, это было одним из важных факторов, одна из важных целей непосредственно майстерни міста, это как раз налаживание диалога между представителями власти и широкой общественностью, чтобы работники исполкома могли выйти к жителям города, пообщаться с ними в абсолютно неформальной обстановке, нигде есть кабинет, и вы приходите на прием к какому-то управленцу, но непосредственно в дискуссии живой обсудить какие-то проблемы, хотя в большей степени мы старались обсуждать не проблемы, а их решения. Наша задача была показать, что в других городах Украины у нас были гости в течение этой недели со всех уголков Украины, с запада, востока, севера, и показать, что в Украине уже есть успешные проекты, да, в Украине уже реализовываются какие-то практики, которые можно брать просто и перенимать в Николаеве. И для этого иногда нужно очень много усилий, а иногда это буквально один-два человека, команда людей, которые просто, ну, найдут эффективные средства для каких-то небольших, но очень важных иногда для горожан тем. Например, если говорить о животных, это может быть одна общественная организация с тремя активными людьми, которые могут выиграть европейское финансирование и построить на каком-то там уровне, европейского уровня приют, как это было в Черновцах, например, сделано, и наш директор агенции развития Николаева Василий Гашовский, собственно говоря, такой опыт имеет, тоже готов его передать. Да, но нужны люди, нужны команды, нужны те, которые готовы это реализовывать совместно в партнерстве с, естественно, исполкомом. Хорошо, если уж мы говорим о собаках, да, о бродячих животных в целом, тема актуальна, очень многие люди сегодня поднимают этот вопрос в социальных сетях, очень много публикаций.
Ну, а что мешает вот сейчас прямо взять и сделать? Неужели в городе нет энтузиастов? Есть же любители животных, которые бьют в колокол, что собак обижают? Есть энтузиазм, но нет проектов. Это большая проблема. Потому что идея, она сейчас, к сожалению, ничего не стоит, потому что идей много, мы можем зайти в интернет и найти уйму успешных реализаций конкретных идей. Да, может, все что угодно. Если касательно собак, то здесь нужна конкретная команда. Я думаю, что в будущем мы тоже можем помочь этому проекту реализоваться как агенция, потому что нужна команда людей, которая загорится и скажет: окей, мы по свои два года жизни мы хотим посвятить тому, чтобы создать у нас там какую-то инфраструктуру вокруг бездомных собак или вообще в целом бездомных животных, создать какой-то европейского уровня центр стерилизации, возможно, новый приют, возможно, еще какие-то инфраструктурные решения. То есть подобная организация совершенно спокойно может жить на грантовые деньги. Да. И главное писать правильно проекты, чтобы Европа или там другие страны, да, поддержали. Да, и очень важно быть тоже реалистами, быть в партнерстве с городской властью, потому что это проекты, которые не могут реализовываться не только гражданским обществом, но это все должно быть очень партнерские инициативы, потому что у города тоже есть бюджетные деньги на это, да, и частично они выделяются. Просто их нужно эффективно использовать. И добавлять к этому грантовые деньги, не бюджетные, потому что Львов, Киев, Черновцы показали, что бюджетные деньги не могут реализовать те проекты, да, на которые мы все рассчитываем, и наши ожидания как горожан, да, у нас же есть ожидания определенные, что-то будет классно, что-то будет красиво, что это будет вчера, гуманно, что-то будет вчера, да, что-то будет быстро, это важно. Вот. Львов показал, что за год эффективного управления и очень классной командой и власти, и гражданского общества можно уменьшить в 3 раза количество животных на улицах, можно построить зарабатывающее коммунальное предприятие, которое зарабатывает на стерилизации животных, домашних, в том числе на чипировании домашних животных, да, может сделать большую гражданскую кампанию рекламную на то, что не покупайте собаку, заберите собаку с улицы, которая здоровая, и она будет вам помогать. В последнее время я обратила внимание на то, что очень многие николаевцы присоединяются к подобному, назовем это так, флешмоб, очень много людей уже ходят с такими похожими дворняжками. Да, дворянские породы, да. Ну вот, то есть есть в Украине, для нас на мастерне места было очень важно показать, что в Украине, не в мире, не где-то там в Европе или Америке, да, которая очень далеко, и у них совсем другая ситуация, а конкретно в Украине, в наших реалиях, в наших законах и с нашей муниципальной властью, которая, в принципе, более-менее структурно одинакова во всех городах, можно реализовывать конкретные вещи. И мы очень ждем, как результат, надеемся, что на неделе городского развития нам наше ожидание результата – это вот эти инициативные команды, которые придут к нам, как агенции, да, и скажут: вот, вы нам показывали, как это можно в других городах, мы хотим такую городскую мебель, например, мы хотим вот так решить вопрос с собаками, а так мы хотим, не знаю, развивать инфраструктуру в городе Николаеве. И всех эти команды мы вот очень готовы помогать. Были какие-то, назовем так, фантастические, но интересные проекты, с которыми выступали люди? Вот что для тебя лично было тогда более интересно? Сейчас, наверное, где-то вот такой не для всех, возможно, даже понятный проект в Николаеве реализовывается. Он у нас был партнером, они презентовали свой проект «Жирова Миколаева». Да? Инициативная команда, которая работает сейчас с башней Шухова. И с ее сохранением, восстановлением и так называемой ревитализацией. То есть переосмыслением ее и созданием на базе нее музея, возможно, какого-то еще публичного заведения. В Киеве есть музей воды. Да, то есть есть что-то можно подобное устроить. Да, почему то есть, нет? Ребята презентовали уже даже подробный достаточно проект, который они там видят, создание там и смотровой площадки на башне, которую в Николаеве, собственно говоря, нет, да, откуда посмотреть город с высоты, создание там какого-то еще каких-то публичных мест. И сейчас это, мне кажется, конечно, может быть, для некоторых выглядит вообще как космос, да, башня стоит. И зачем вам это надо? Да, зачем вам это надо? Но на самом деле Украина, украинский опыт показывает, что такие проекты возможны, их реализовать можно, и очень важно сохранить подобное культурное наследие. Нам приезжал активист из Полтавы, у них была такая же башня,
Но ее в 91 году спилили абсолютно легко на металлолом, и теперь ее нет. Вот. Они очень были рады, что Николаеве она осталась. Сохранилась. Да, сохранилась. Очень надеются, что вот Николаевцы и та команда Джерома Николаева, которая сейчас уже есть, и там 5 или 6 человек во главе с Аней Босяковой, которая такая очень активная молодая мама, которая успевает помимо двух детей еще и заниматься общественной жизнью. Как правило, такие активные мамы есть. Да. Движущие силы. Я думаю, что мы также сотрудничаем с ребятами. Я думаю, что у них это все удастся. И главное, чтобы вот здесь мы тоже помогаем им налаживать партнерство с властью, потому что на данный момент статус не до конца ясен этой башни, на данный момент правообладатель земли, на которой она стоит, не до конца ясен. То есть сейчас этот вопрос легально решается, а потом уже будем думать, где же найти деньги на то, чтобы реализовать подобный очень интересный и важный для Николаева проект, плюс развитие туристического потенциала тут прям налицо. Ну, хорошо, об активности николаевцев мы поговорили, а как власть относится вот к вашим инициативам и к инициативам людей, представителей гражданских каких-то общественных организаций? Mm-hmm. Поддерживают или иногда так виска покручивают? Ну, тут нужно понимать, что власть, она к этому относится, возможно, пока осторожно. Таким подобным инициативам. Потому что вот все эти проекты, они необычные для города. Вот, потому что это первый раз, да, для первого раза всегда тяжело все делать и вообще, в принципе, понимать и воспринимать это. Но, в принципе, я бы сказала так, что так как мы были перед непосредственно зданием городского совета, где находится большая часть исполнительной власти, они к нам приходили к нам на лекции, приходили к нам на какие-то дискуссии, круглые столы и сессии. Вот, и, в принципе, все очень... Я считаю, что успешно прошла мастер-намиста, и мы добились и того, что власть к нам вышла, и добились того, что и у общественников была площадка, где презентовать свои идеи, и украинский опыт мы увидели. В принципе, то есть нужно сказать, что подобный проект, хоть и первый раз, но очень удался, и надеемся, что мы в следующем году к Дню города можем подготовить еще более масштабную программу и еще больше уже с николаевскими успешными проектами также показывать всей Украине, что мы тут не просто где-то там есть, а впереди в тренде сейчас. Ну що ж, я дякую за таку змістовну, цікаву розмову. Будемо сподіватися, що наступного року ви вже будете звітувати про якісь реалізовані проекти і саме до Дня міста. Ну, а якщо ми вже говоримо про День міста, про День народження Миколаєва, то далі я пропоную подивитися, власне, як миколаївці святкували. Своєрідний подарунок для рідного міста та його жителів підготували волонтери. Вони організували патріотичний флешмоб. Миколаїв святкує свій день народження. Волонтери, громадські активісти, містяни та школярі долучилися до патріотичної акції на площі Соборній. Ми хотім показати, що Миколаїв – це теж Україна, що ми любимо нашу квітучу, процвітаючу Україну, ми любимо наше місто. Діти та дорослі утворили на асфальті слово «Україна». Всього до патріотичної акції долучилося зо 300 містян. В руках вони тримали жовто-блакитні кульки. Ми всі приймаємо участь своїми учнями в флешмобі Дню міста Миколаєва. Наш город замечательний, пускаємо успіхів, розвитку і дальнішого процвітання нашому городу. Я сьогодні прийшла зі своїм класом, у мене хороше настроєння. Я хочу побажати, щоб всі-всі були щасливі, здорові, багаті і жили в гарному місті. Підтримати і поздравити всіх з праздником. Як вам настрій? Отличний. Що б хотіла побажати за День Миколаєва? Здоров'я, міра, щоб все було все добре, сповнялися всі бажання, було спокійствие. За мить під оплески та дитячий сміх у небо здійнялося тисяча повітряних кульок. Організатори патріотичної акції наголошують – Україна – єдина країна. Та будуть організовувати подібні заходи частіше. До Дня міста у Каштановому сквері відбулась цікава подія. Три пари одружилися на очах миколаївців та гостей міста. Власне ж, що цікавого в цій події, знає Катерина Лисюк. Кожна пара представила власне бачення святкування такого знаменного дня. Розпочався флешмоб з байкерського весілля. Під акомпанімент рок-гурту виїхав кортеж. 12 мотоциклів з батьками, гостями та друзями молодих.
Віктор та Діана познайомились на відпочинку і вже майже рік нерозлучні. Наречені із радістю погодились взяти участь у флешмобі. Тому й підкоригували дату власного весілля під святкування Дня міста. Вибір на байкерську тематику впав невипадково. А чому б ні? Якщо їздимо на мотоциклах, чому робити найбільш примітивну стандартну свадьбу? Так же цікавіше. Каждый день проводят обычно свадьбы, которые никто не запоминает. И что самое печальное, не запоминают жених с невестой. То есть если вы хотите, чтобы ваше мероприятие было громким, грандиозным, красивым, то выбирайте что-то нестандартное. Абсолютно поддерживаю. Русалка – мати нареченої і з задоволенням допомагала молодятам в організації весілля. Адже сама понад 10 років у байкерській тусовці. У меня папа явистом был в свое время и по всему СССР искатал на своей Яве, поэтому у нас это наследственно. Дочь со мной ездит с 12 лет по Украине и за ее рубежом. Церемонія відбулась у дружній, теплій та властивій байкерам брутальній обстановці. Головна прикраса будь-якого весілля – вбрання нареченої. Також було під стать дійству. Надо было рассчитывать так, чтобы можно было сесть на мотоцикл, то есть платье должно было быть не длинным. Кожа очень жарко, ну просто чудовищно, поэтому собрали максимально из того, что было, и чтобы это выглядело стильненько. Також справили і українське весілля. Ансамбль української народної пісні «Вітовчани» співали пісень та провели обрядову частину вступу до шлюбу, як це робили наші пращури упродовж багатьох століть. Душевність обряду розчулила всіх. Та ця церемонія – не справжнє весілля, а лише репетиція. Я, напевно, наймолодша учасниця цього колективу. І так склалося, що випадково я стала нареченою, а мій закоханий став нареченим. Дуже несподівано було, але він присутній був на репетиції, я його запросила. Спочатку був інший хлопець, а потім, як побачила, що це справжній обряд, то я захотіла, щоб мій коханий був поруч. І ще одне дійство – європейське весілля. В спокійній атмосфері під білою аркою чекав майбутній чоловік. Наречену, за традицією західних країн, до вівтаря провів її батько. Пара обмінялася клятвами та каблучками. Також, за європейськими традиціями, наречені символічно змішали кольоровий пісок, як дві душі в єдину. Та в усій цій ідилії є одне але. Це весілля не справжнє. Мені позвонили з дворця торжественних событий, пригласили к ним в гості. Я прийшла, де мене поставили, можна так сказати, чуть ли не перед фактом, що я буду невестою. Мені знайшли жениха. Вот, нашли мне платьечко очень красивое, сделали прическу, макияж. Попри те, що з трьох весіль лише одне виявилося реальним, зі штампом у паспорті, глядачі насолоджувалися обрядами та красою моментів. Катерина Лисюк, Андрій Заворотній, крапки над «і». Масштабне святкування Дня міста завершилось грандіозним концертом. Як це було, дивіться далі. Надвечір городяни та гості міста прийшли на центральну площу Миколаєва Соборну, аби побачити святковий концерт. А це – тисячі людей. За лаштунками учасники готуються до виступів. Хтось завершує макіяж, хтось відпрацьовує останні танцювальні па чи налаштовує інструмент, а хтось – нервує. Звісно, участь в таких празднествах Дня рождения, ви знаєте, настільки відповідальна, и дети с таким огромным удовольствием, с таким желанием танцуют на всевозможных площадках, приспособленных, неприспособленных. Но главное вот именно их улыбки, задор, радость и вдохновение. Глядачі із нетерпінням чекали початок концерту. А поки ми запитали, за що вони люблять Миколаїв. Тут дуже душевна атмосфера, вот очень. Тут каждый человек, мне кажется, за наш город стоит горой. Этот город воспитал какие-то определенные черты характера, которые потом повлияли, да, на выбор моей профессии, вот, на становление меня как личности. Также люблю этот город за его пейзажи, за архитектуру, за микроклимат, своеобразный, южный, но тем не менее это наш родной. Я обожаю Николаев безумно. Тут много всего интересного, можно много куда сходить.
В общем, Николаев можно назвать культурным городом, потому что много театров, там всего этого. Но главное, в Николаеве очень добрые и приветственные люди, поэтому всегда рады, когда кто-то приезжает. За потенциал, который в нем хранится. Вот он как ящик Пандоры, который нужно открыть, только в позитивном смысле. За то, что он такой светлый, свежий, иногда бывает, когда ветер дует. Ну и, в принципе, за то, что в нашем городе проводятся такие мероприятия, достаточно масштабные. Очень приятно наблюдать за этим всем и иногда даже поучаствовать. Я здесь не так давно живу, но, в принципе, мне нравится этот город, потому что тут хорошие люди, веселые. Мне очень нравится, действительно, я первый раз попала на День города, мне очень нравится, как здесь проводится это мероприятие. Я хотів би побажати всім вам сьогодні любові, миру, щастя, перспектив і не чекати майбутнього, а творити його самостійно, починаючи з сьогоднішнього дня. На честь свята миколаївський міський голова вручив пам'ятні нагороди та подарунки тим, хто дійсно цього достойний. Покажемо, який у нас... Як ми зустрічаємо гостей! Давайте! Катерина Лисюк, Олександр Пан, крапки над «і». Очікуваний, але все одно сюрприз отримали миколаївці до Дня міста. Саме сьогодні в яхт-клубі знову запрацював турецький фонтан. Реставратори вчасно впорались з ремонтними роботами. Кілька місяців тут працювали історики, скульптори та каменотеси. Намагалися встигнути до найголовнішого свята – Дня народження Миколаєва. Встигли. Оновлене Спаське джерело зібрало біля себе чимало городян, які висловили щиру подяку меценату, без якого цього б свята не було. Для нього було принципово, щоб фонтан працював. Півтора місяця віддали цій роботі. Ми паралельно з водою. Я зрозумів, що вода може бути, я з Андрієм проконсультувався, Шенкаренко, тоді ми вирішили цей проєкт. Тому що без води, муляж фонтана – це не фонтан. Турецький фонтан, Спаське джерело, Султанське джерело. У нього багато назв, але призначення одне – постачати воду. Облаштував питне джерело ще князь Григорій Потьомкін, коли збудував на цьому місці свій палац. Історики і майстри намагалися надати фонтану первісну вигляду, хоча це було непросто. Ми основувалися в основному по фотографіям дореволюційним, тому що самі чертежі, якщо вони існують, то вони існують тільки в Санкт-Петербургі, в воєнно-морському архіві. Ну, к сожалению, туда теперь попасть будет невозможно. Единственное, о них есть упоминание у Юрия Семеновича Крючкова в качестве ссылок в его документах. Но опять-таки не на фонтан, а просто на комплекс зданий этого дворца. Відкриття справді вийшло урочистим. Міська влада і городяни сподіваються, що таке свято в яхт-клубі покладе початок цілій низці позитивних змін. В следующем году нашему яхт-клубу будет 130 лет. Уверен, что сегодня здесь присутствуют и народные депутаты, и другие уважаемые люди, которые приложат максимум усилий для того, чтобы мы нашли финансирование, для того, чтобы возобновить былую славу Николаевского яхт-клуба. Після вітальних слів дана команда пустити воду. Фонтан знову ожив. Причому ця вода не з міського водогону. Історики знайшли справжнє спаське джерело, яке давно вважали висохлим. Проклали труби, і миколаївці знову мають можливість насолоджуватись джерельною водою. Олена Міщенко, Богдан Іванов для щотижневика «Крапки над «і». Ну а тепер до інших важливих і цікавих подій, які відбувалися протягом тижня в Миколаєві. 70 чоловік, тиша та незрозумілі фігури пальцями. В рамках соціального проєкту «Безбар'єрна Миколаївщина» стартували курс з вивчення жестової мови для соціальних працівників і студентів. На першому занятті вивчали тиху мову і наші журналісти. Заняття
Починаючи з 2008 року, з Миколаївського обласного бюджету виділяють кошти на навчання людей жестовій мові. В рамках програми «Безбар'єрна Миколаївщина» як студенти, так і вже працюючі соціальні працівники можуть безкоштовно навчатися соціально необхідному типу спілкування. Сьогодні саме розпочинаються курси, де будуть навчатися жестовій мові вже державні службовці, як нас називають чиновники, для того, щоб дійсно Миколаївська область була для людей, які мають особливі потреби, а законодавство їх називає «люди з інвалідністю», дійсно були прибрані всі бар'єри. Серед людей, які прийшли підвищити свою кваліфікацію, є новачки, які лише розпочинають вивчення жестової мови. За роки існування програми курси сурдоперекладачів пройшли 210 осіб, серед яких вчителі, працівники соціального захисту населення та батьки осіб з вадами слуху. Щодо складності навчання, викладачі заспокоюють. Я не считаю, что сложно язык жестов. Это что говорить словами, что говорить руками. Два месяца мы будем обучать всех желающих, и я думаю, что они освоят этот язык. Единственная будет проблема, когда есть практика, тогда очень четко понимает и человек и может показать. Цього року охочих освоїти нову для себе мову чимало. Повноцінних три групи по 22 особи на вступному занятті опановували ази будь-якого типу спілкування алфавіт. Пришли с университета, хотим повысить свою квалификацию, получить новые знания, так как это вообще для нас новая специализация, мы раньше с таким не работали. Очень интересно, как пойдет это дело. Мы студенты Чорноморського національного університету, сьогодні прийшли сюди на ознайомчу лекцію, щоб подивитися на працівників, які працюють з сурдоперекладом. Нам дуже цікаво вивчити щось нове для того, щоб у майбутньому допомагати людям і вивчити цю мову. Повноцінні заняття почнуться 12 вересня. Для більш комфортного навчання групи будуть займатися в різних приміщеннях та в різний час. Кожен студент може обрати для себе найбільш сприятливі умови навчання. Миколаївський обласний палац культури має нового директора. Цього тижня відбулось засідання конкурсної комісії, де були розставлені нарешті всі крапки над «і». За посаду очолити головний культурний заклад області боролись 4 претенденти. Комісія перевірила надані пакети документів, з допомогою жеребкування визначили порядок виступу претендентів і розпочали слухання. Першим став Андрій Мороз. Його досвід роботи, редакторська справа та рекламні агентства. Може, саме це й позначилось на його презентації та розумінні, як повинен розвиватись обласний палац культури. Він зробив акцент на ремонті. Можна скаржитись на непривабливу радянську архітектуру і нестачу коштів на ремонт, але мені зрозуміло одне – місце розвитку містян не повинно так виглядати. Воно має бути зручним, гарним, гармонійним, кожною рисою має диктувати елегантний смак і продуманість до деталей. Презентація іншого претендента була зовсім іншою, навіть контрастною. Юрій Любаров представив план роботи як на рік, так і на п'ятирічку. Тут було розписано все – від можливостей палацу додатково заробити кошти до економії на енергозабезпеченні. Значну частину свого виступу приділив роботі творчих колективів, особливо з дітьми. У перший же рік на базі колективів палацу буде заснована Академія творчості. Їй буде надане право вручення випускникам колективів і гуртків сертифікаційних дипломів і свідоцтв про отримані знання і уміння. Вже є домовленості з творчими вузами та коледжами о співпраці, яка надасть додатковий стимул учасникам колективів, тому що випускникам гуртків буде значно легше навчатись на творчих факультетах, вузах і коледжах. Чинний на час конкурсу директор палацу Марія Добкіна пішла традиційним шляхом. Розповіла про досягнення. План на рік – це виступи колективів, що були заплановані. Приблизним був і план на п'ятирічку. Програма розвитку палацу на 2017 рік. В 2017 році палацу виповнюється 50 творчих років. Звісно, для нас цей вік позначений ювілеєм. Ювілейний проєкт планується назвати «50 творчих злетів». Проєкт має за мету – відтворити сторінки історії діяльності палацу, але в новому форматі з сучасним поглядом. Наймолодший кандидат Сергій Голобов акцент зробив не на ремонті та піарі, а на проведенні масових заходів. Обласний палац культури, на мою думку, має свій мати бренд і статус. Я пропоную, щоб він був палацом фестивальним. Тобто саме фестивалі, їх організація, вони будуть популяризувати Миколаївщину як осередок фестивального життя Півдня України. Після виступу всіх претендентів розпочалось обговорення. Тривало воно майже годину. Переміг Юрій Любаров. Його пропозиції комісія вважає найдієвішими серед інших. Підсумки археологічного року підбили під час традиційної прес-конференції. Цей рік приніс чимало приємних несподіванок для науковців.
Розповідали одразу про всі об'єкти досліджень. Основних експедицій було 5. Нагадали про Велику Корениху. Проте тут розповідь була нетривалою. По цьому об'єкту була окрема зустріч. А от Зольник, культовий об'єкт античного часу 6 століття до нової ери поблизу села Вікторівка, досліджується не так давно, але результативно. Знаходки в даному Зольнику концентруються гораздо сильнее, чем на слоях поселения. Всего за 3 крайних года работ на этом участке, в этом зольнике было найдено более 9000 предметов и около 1500 костей животных. Большинство этих предметов носит на себе следы прямого воздействия огня, что еще раз подтверждает то, что это были какие-то жертвенные приношения. Головною знахідкою стала теракотова фігурка вепра, дуже рідкісна для нашого краю. Ще один новий об'єкт – римський табір біля села Кам'янка. Це прямий свідок військової присутності римлян в Нижньому Побужжі. До речі, цей табір з'явився ще до того, як Ольвія увійшла до складу Римської імперії. Это довольно-таки мощные оборонительные сооружения для полевого военного римского лагеря. Также стоит отметить, что его работы принесли нам очень четкие определенные датировки этого памятника. Это 50-е, 80-е года первого века нашей эры уже. В этом году уникальные находки на этом же поселении заключаются в том, что были найдены колышки от армейских палаток. Колышки от армейских палаток, они очень похожи на наши колышки, которые мы используем во время своих экспедиций. Не менш цікавим видався сезон розкопок і на острові Березань, хоча розкоп був невеликий. Археологів цікавили античні пласти, але поки копали, наткнулись на поховання. Це виявився некрополь часів Київської Русі. В ході робіт, от в цьому році, опять же, із-за определенных проблем с финансированием раскоп был небольшой. В этом году исследовано нами чуть более 70 квадратных метров. Не розчарували і подальші розкопки. Античний шар порадував великою кількістю кераміки. Знайдені унікальні чаші з написами. Вони будуть передані до фондів краєзнавчого музею. Інший об'єкт – Ольвія. Тут тривали розкопки кількох житлових будинків. Основным достижением Альвийской экспедиции за последний год, вот на том участке, которым я руковожу последние 6 лет, относится открытие полной площадью наземных сырцово-каменных домов, площадью или 4 на 5, или 5 на 5, или 5 на 6 метров, что, в общем-то, вполне сопоставимо с современными нормами жилья. И вот то, что мы видели по презентации работ на территории Альвийской сельской округи, где были открыты землянки, то здесь мы реально можем понять, как люди адаптировались и жили в новых условиях. Про поселення Дикий сад розповідали неодноразово. Зараз керівник розкопок Кирило Горбенко працює над створенням музею під відкритим небом. Незабаром розпочнуться засідання депутатських комісій, де буде розглянуто це питання. Але є у всьому цьому ложка дьогтю. Якщо Ольвія, а незабаром, сподіваємось, і Дикий сад захищені від так званих чорних археологів, то інші об'єкти грабуються нещадно. На острові Березань таким чином розкопано 8 тисяч квадратних метрів. А от римський табір у Кам'янці просто розпахали і засіяли пшеницею. Коментарі тут зайві. Тому археологи, збираючи такі прес-конференції, не тільки розповідають про досягнення, а намагаються привернути увагу суспільства до того, що наше історичне минуле просто знищується. Вперед до нових висот. В Миколаєві відкрився південний етап єдиного в Україні регулярного чемпіонату з футболу «Кубок героїв антитерористичної операції». 8 команд військовослужбовців, учасників АТО з різних військових частин розпочали боротьбу за звання кращих в південній лізі. Символічно, що саме в День фізичної культури і спорту на штучному полі Миколаївського міського центрального стадіону відбулось урочисте відкриття Південної ліги Всеукраїнського чемпіонату з футболу серед учасників АТО. Футбольна ліга учасників АТО була створена ще на початку війни. До неї увійшли бійці всіх родів військ – Національної гвардії, Збройних сил України, СБУ, прикордонники, а також волонтери та підприємці. До створення подібного турніру долучилася і Федерація футболу України. Під час гарячої фази війни, зрозуміло, не було не до футболу було. Але ми вже ближче до 2015 року ми вже сформували єдину в Україні лігу учасників АТО, куди ввійшли практично всі військові об'єднання, підрозділи силових відомств. З південних областей саме Миколаївщині запропонували провести у себе Південну лігу. Задум активно підтримали командири всіх військових частин та центрів.
Спорт взагалі повинен бути основною метою розвідку військовослужбовця і чоловіка взагалі. Той особливий період, в якому знаходиться наша Україна, наша держава, нам треба знаходити у ці хвилинки, коли можна буде відволіктися від тих проблем, в яких знаходиться наша країна. Та єдина проблема – брак футбольної форми, особливо у частинах, які прийшли до Миколаївської області. Обласна федерація футболу взяла на себе вирішення цього питання. Все-таки треба якось нашим хлопцям, які участвують в боях, які знаходяться там, якийсь напит повинна бути віддушена, повинна бути для того, щоб вони успокаювалися і займалися фізичною підготовкою. Військові будуть приходити сюди, і вони будуть віддихати, будуть забувати стадіони, будуть дивитися на матчі, будуть вболівати за своїх. І таким способом будемо відходити від тих событий, дай Бог, щоб вони закінчилися кінці кінців. Зараз в турнірі бере участь 8 команд з різним рівнем підготовки. Зокрема, 198-й навчальний центр має за плечима достатній досвід футбольних змагань. Адже бійці військового центру у складі команди «Фенікс» беруть участь у любительській лізі міста. Ми готуємось, граємо другий сезон. Команда зміцнюється. Я також є учасником цієї команди футбольної, також приймаю участь і залучений до складу команди. Ви сьогодні вийдете на поле? Сподіваюсь, так. На відкриття кубку привітати військовослужбовців прийшли депутати, а також перші особи області. Ви чесно захищали нашу родину, захищали нашу землю, захищали свої сім'ї. Низький вам поклон. Футбол – це той вид спорту, який дозволяє нам, уже став взрослими, все-таки приобщатися до спорту і відчувати ті положительні емоції, які ми відчуваємо во время ігри. Тому я в першу чергу желаю всім вам отримати сьогодні удовольствие від ігри, відчувати положительні емоції і пусть сьогодні побіжить сильніший. Успіхів вам! Турнір проводитиметься в два кола. Кожної неділі на штучному полі центрального стадіону військові гратимуть два матчі. За результатами всіх ігор визначатимуть команду переможця Південної ліги, яка поїде до Києва, де з 2 по 4 грудня боротиметься за всеукраїнський кубок героїв АТО. Катерина Лисюк, Олександр Пан, телевізійні новини Миколаївщини. І наприкінці про чемпіонське золото на Миколаївщині. Цього тижня зустрічали Олександра Павлюка, чемпіона світу з кікбоксингу серед кадетів та юніорів, що відбувся в Ірландії. На пероні зібрались найрідніші люди – мати, брати-близнюки, найкращі друзі. Потяг Київ-Херсон прибуває без затримки. Невеликий флешмоб і ось з'являється чемпіон. Теплі обійми, вітання. Сашко соромиться, хоча титулований вже не вперше. У нього тепер повний комплект нагород. Він чемпіон України, Європи і тепер світу. Причому це все протягом року. Суперники у цій ваговій категорії – 81 кілограм – були сильні. В фіналі був русський, на 2 роки старший, він дагестанець. В 14-му році він був чемпіоном світу, в 13-му році чемпіоном Європи. Я в тому році був чемпіоном Європи, от у нас був фінал. Переміг Олександр за очками. Суперником був минулорічний чемпіон світу, спортсмен з Російської Федерації. Про те, що фінальний бій був важким для нього, свідчить і те, що вийшов він у ринг травмованим. Ніхто виступати не примушував. Олександр сам прийняв рішення битись. В полуфіналі я травмувався з поляком, я думав, що я вже не вийду на фінал. Мені обкалували ногу лідокаїном, тобто я вже виходив на обезболюючих. Я боявся, що не вийду на фінал. Ну, вийшло, що обкололи ногу і в бой. Поряд з юним чемпіоном на цих змаганнях був і батько. За сина радий, але емоційно дивитись на бої навіть йому важкувато. Особливо, коли знаєш, що твоя дитина б'ється травмованою. В этом году я поехал. Я не знаю, как лучше, или быть, ждать дома звонка, или на это все смотреть, как говорится, там вместе с ним. Это очень тяжело передавать, я не могу это вообще объяснить. Это настолько тяжело, что когда... Ну, я хочу сказать, что я сейчас уже 2 дня, я самый счастливый человек, самый счастливый папа. Олександрові лише 17 років. Цьогорічне єдине золото нашої збірної – його. Потенціал у спортсмена дуже великий. Саша займається у мене з 7 років. Мальчик, в принципі, прийшов займатися кікбоксингом і карате. Достатньо довго ми з ним займалися в карате, виступали. В принципі, він багатократний чемпіон України по карате. Потім
начался творческий кризис, решили сменить вид спорта. Вот. Но, в принципе, третий год в кікбоксинге и вот такой вот результат. Олександр Павлюк планує отримати дві вищі освіти і в майбутньому зайнятися тренерською роботою. Потрібна підтримка, щоб спортсмен на міжнародних змаганнях захищав кольори України. Сьогодні ми багато говорили про позитивні зміни у місті, про ті, які вже відбулися, про ті, які ще попереду. Принаймні, нам хочеться у це вірити. Вас, городяни, я закликаю бути небайдужими до нашого улюбленого міста, бути активними. Зі святом вас і дякую, що були з нами. На все добре.